Усіх вітаємо, любі друзі! В цьому випуску Лунін та Забарний запалюють у Європі. Зінченко повернувся в Арсенал. Український клуб отримає технічну поразку. У «Динамо» Київ – великі проблеми. Любі друзі, підтримайте україномовний Ютуб вашим лайком цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Бенфіці запропонували 25 мільйонів євро за трансфер Трубіна. Голкіпер збірної України Анатолій Трубін може залишити лісабонську Бенфіку і продовжити кар'єру в чемпіонаті Італії. Про це повідомили португальські джерела. У послугах 25-річного футболіста зацікавлений італійський «Ювентус», який шукає підсилення на позицію першого номера, тому запропонував 25 мільйонів євро за трансфер. Джерело, наближене до «Орлів», розповіло, що лісабонський клуб вимагає на 5 мільйонів більше. Сторони намагаються знайти компроміс та обговорюють два варіанти. Перший – повноцінний трансфер, другий – це оренда з опцією викупу. Сам воротар не планує грати за Бенфіку через втрату довіри з боку головного тренера, який більше не розраховує на українця. Мудрик отримав розкішний варіант трансферу у знаменитий клуб. Наполі та Челсі в ці години перебувають у контакті щодо кількох гравців. Як повідомляють італійські ЗМІ, неаполітанці продовжують переговори щодо трансферу Бенуа Бадіашиля, а також намагаються домовитися про оренду Мамаду Сарра. Окремо на столі переговорів опинився і Михайло Мудрик. Наполі вже запросив першу інформацію щодо можливості переходу українського вінгера. Сам Мудрик волів би залишитися у Англії та піти в оренду в один із клубів АПЛ, але не проти грати і в Італії, за умови, що йому нададуть постійну ігрову практику в Неаполі. Зінченко прибув в розташування знаменитого клубу і відновився від травми. Український захисник Олександр Зінченко прибув на базу лондонського Арсенала. За інформацією видання Papers Arsenal, 29-річний футболіст, який наразі перебуває у статусі вільного агента після нетривалого періоду в Аяксі, використовує інфраструктуру канонірів для підготовки до нового сезону. Зазначається, що Зінченко наразі перебуває на перегляді на тренувальній базі клубу в Лондоні. Сторони також обговорюють можливість повернення українця до Арсенала на правах вільного агента. Нагадаємо, Зінченко виступав за Арсенал із 2022 року, провівши за команду понад 80 матчів у всіх турнірах. Узимку він залишив клуб. Полісся відмовилося повертати футболіста, який просився назад. Український вінгер Олексій Гуцуляк хотів повернутися до житомирського Полісся, повідомляє видання «Бий, біжи». Футболіст запропонував клубу розглянути його кандидатуру. Гравець був готовий погодитися, навіть на ту саму зарплату, що і була. Однак у Житомирі не зацікавилися таким варіантом. Наразі в Поліссі вже є Андраде, який виступає на цій позиції. Крім того, житомирський клуб продовжує роботу над трансфером Олексія Кащука з Карабаху. Саме тому повернення футболіста до Полісся наразі не розглядається. Сам Гуцуляк був також близький до трансферу в Азербайджан до Нефтчі, який очолює Юрій Вернедуб, але гравець захотів отримувати зарплату в 70 тисяч євро на місяць, в той час як клуб міг запропонувати Олексію тільки 50 тисяч. Саме стільки він і отримував в Житомирі. У підсумку переговори зупинилися. Нагадаємо, ще місяць тому повідомлялося, що Олексій хоче мати близько 130 тисяч євро на місяць, але, як ми бачимо, не може знайти клуб навіть за зарплату удвічі меншу. Карпати купили нового нападника. Карпати оголосили про підписання нападника Жозефа Сері з Пенафіела з Португалії. Львівський клуб підписав контракт з 26-річним французом за схемою 3+1. За даними трансфермаркету, сума трансферу склала 200 тисяч євро. Минулого сезону Сері забив 4 голи та віддав 3 передачі у 27 матчах у першій португальській лізі. І хоч на перший погляд трансфер виглядає досить дивним та незрозумілим, але насправді цей типаж форварда дуже потрібен левам, адже по габаритам Сері
схожий на Фала, та тепер Фран Фернандес може використовувати різні схеми у лінії нападу. Більш того, нагадаємо, що того самого Проспера ЛНЗ теж знайшов у другій лізі Португалії, того ж таки Фала Рух взяв з першої ліги Хорватії. Це говорить лише про те, що навіть такі другосортні легіонери краще за наших українських так званих талановитих паспортистів, рівень яких ми усі бачимо в Єврокубках. Шахтар отримав гарні новини щодо свого футболіста. Голкіпер Шахтаря Кіріл Фесюн повернувся до тренувань у загальній групі. Про це донеччани повідомили на своїх ресурсах. Клуб також опублікував добірку фотографій із тренування, де поруч із футболістом можна побачити тренерів-воротарів Андрія П'ятова та Емраха Каракована. Раніше колишній журналіст Ігор Бурбас стверджував, що футболіст зіткнувся з проблемами зі здоров'ям після укусу кліща. За його словами, несвоєчасне виявлення кліща призвело до інфекційного ураження організму, яке спричинило запалення внутрішніх органів. Але, як ми бачимо зараз з гравцем, на щастя, все гаразд, і його футбольній кар'єрі нічого не заважає. Екс-гравець «Динамо Київ» продовжить кар'єру у складі фіналіста Ліги конференцій. За інформацією інсайдера Маттео Моретто, Райо Вальєкано підписав колишнього вінгера «Динамо» Георгі Цітаїшвілі. На який термін та яку суму розрахований контракт 25-річного футболіста, джерело не зазначає. Сам трансфер відбувся на правах вільного агента, оскільки попередня угода гравця з киянами закінчилася ще 30 червня. Нагадаємо, минулий сезон грузин провів у складі французького Меца, де відіграв за останніх 35 матчів, у яких забив 3 голи та віддав 2 результативні передачі. «Динамо» намагалося повернути футболіста, але той вирішив покинути Україну. «Динамо» отримало погані новини перед матчем відповіді проти Карабаху. Київське «Динамо» зіштовхнулося з кадровими проблемами напередодні матчу кваліфікації Ліги конференцій проти Карабаху. За інформацією «Тато таке», одразу 3 футболісти київського «Динамо» не допоможуть команді у матчі відповіді кваліфікації Ліги конференцій проти Карабаху. Через травми різного ступеня тяжкості до Азербайджану не вирушили Руслан Нещерет, Олександр Піхальонок та Назар Волошин. Знаменитому українському клубу зарахують технічну поразку. Львівський «Рух» невдало розпочав сезон у другій лізі, програвши Вінницькій «Ниві» з рахунком 1-2. Однак, як повідомляє джерело Камонплей, львівській команді взагалі буде зарахована технічна поразка з рахунком 0-3. Річ у тому, що у другому таймі на полі з'явився вихованець «Руху» Артем Федушко, який не був у заявці на матч, що є грубим порушенням регламенту чемпіонату. А тим часом українці запалюють у Європі. Центральний захисник ПСЖ Ілля Забарний виграв суперкубок УЄФА разом з французьким грандом. Сам українець просидів весь матч в запасі, але тим не менш отримав трофей та став 5-тим українцем, який завоював цей титул. А от український голкіпер Андрій Лунін взагалі здивував усіх фанів мадридського «Реалу». Воротар організував гол своєї команди у товариському матчі проти «Депортіво». Воротар став автором результативної передачі. На останній хвилині першого тайму, отримавши м'яч у руки, Лунін ввів його в гру, кинувши у зону центральної лінії поля на хід Браїму Діасу. Іспанець обробив передачу, протягнув м'яч та відправив його у ворота суперника. Браво, Луніну! А у нас на цьому все. Дякуємо, любі друзі, вам за ефір. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. До нових зустрічей! Бережіть себе та Україну!